Реєстрація Світлани Таранової у народні депутати України та написання останнього ЗНО 2019 року. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Вчора, 13 червня, під час чергового засідання Центральної виборчої комісії, яке провела голова комісії Тетяна Сліпачук, зареєстрували кандидатку у народні депутати України, висунуту політичною партією «Демократична Сокира», депутатку Миколаївської міської ради Світлану Таранову. В одномандатний виборчий округ номер 129 – Центральний та Вітовський райони міста Миколаєва. Загалом, вчора комісія ЦВК зареєструвала 53 кандидатів у народні депутати України в одномандатний мандатних виборчих округах, які балотуються у порядку самовисування 42, висунутих політичними партіями 11. Нагадаємо, станом на 13 червня в одномандатних виборчих округах зареєстровано 188 кандидатів у народні депутати України, які балотуються у порядку самовисування 170, висунутих політичними партіями 18. Вчора відбулось останнє зовнішнє незалежне оцінювання 2019 року з хімії. В Миколаївській області два пункти тестування на базі загальноосвітньої школи номер 56 та Миколаївської спеціалізованої школи номер 22. На одній з локацій побували кореспонденти Суспільного. 257 майбутніх абітурієнтів складатимуть іспит з хімії на базі Миколаївської спеціалізованої школи номер 22. Учасники зовнішнього незалежнього оцінювання прибули зі всієї області. 17-річний Микита Прудь приїхав з Березанки. Говорить, до ЗНО готувався зі вчителем, паралельно брав участь в обласних олімпіадах з цього предмету, представляв область на Всеукраїнській олімпіаді з хімії в Чернівцях. Хімія у мене взагалі профільний предмет. Саме завдяки хімії я хочу поступити. Поступити я бажаю на біотехнологію, біоінженерію. Там три предмети – українська мова, біологія і, власне, хімія. Два роки до ЗНО з хімії готувалась Ганна Могила. Дівчині 16, цьогоріч вона закінчила Казанківську гуманітарну гімназію. Теж складає хімію для подальшого вступу. Я хочу вступити до медичного університету, Запорізького медичного університету, на фармацевта. Мені дуже подобається ця професія. Сподіваюся, що здам добре. На балі так 150. О 10:15 учасники ЗНО зайшли до школи та почали розходитись по аудиторіям. О 10:20 в присутності правоохоронця тестові завдання відкрили. О 10:30 роздали інструкторам. Всього за процесом складання зовнішнього незалежного оцінювання в школі номер 22 слідкував штат 44 освітян. Однак вчителів хімії та педагогів, що мають вищу хімічну освіту, серед них немає. Це заборонено регламентом ЗНО. На пункті тестування попередньо повідомлені і про стан здоров'я майбутнього абітурієнтів. В тих даних допоміжному пакеті, коли приходять, де є списки дітей, які мають особливі якісь умови для проходження ЗНО, то сьогодні таких дітей немає. На всі випуски телебачення вже ви знімали, да, була дитина із цукровим діабетом. Більше не було в цьому році. Об 11:00 тестування офіційно розпочалось. По завершенню через 2 години учасники ЗНО діляться враженнями та прогнозують бали. Рада, що це було останнє ЗНО. Не зря я ходила до репетитора, мені це дуже допомогло. Ну, завдання були тяжкі, але я думаю, що я здала добре. Загалом по завданням нічого складного не було. Взагалі тести були не складні, задачі також були не складні. Ну, в тестах разі що в 11-му варіанті 32-го задача, завдання трошки дивне було, там Естер дали форму трошки перекручено. Я оцінюю свої результати на 190+. Загалом ЗНО з хімії відбулось без порушень як з боку наглядачів, так і з боку учасників оцінювання, говорить Василь Шуляр. Уповноважена особа від Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. Зареєструвалося 467 осіб, з'явилося на ці два пункти 423. 90,5% залучених. Тестові завдання зараз старші інструктори запаковують у пакети, потім вони пакетуються посилкою і через відповідну службу будуть направлені за відповідною адресою, де буде здійснюватися перевірка іншою областю.
Результати зовнішнього незалежного оцінювання з хімії розмістять на інформаційних сторінках учасників до 25 червня. Катерина Балеєва, Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Зараз я передаю слово своїм колегам з ранкового шоу «Новий день» Ірині Федоровській та Олені Клепі. Я з вами прощаюсь та зустрінемось о 8:30.